Семена, твоїм благим і чоловіком любить. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щиро вітаю всіх сьогоднішнім нашим величним святом Воскресіння Христового. Нехай воскреслий Господь воскресить кожного з нас від гріха, від життя, за власними пристрастями до справжнього християнського життя, в якому на першому місці завжди буде Бог. Нехай оце воскресіння Христове для кожного з нас буде нагадуванням про те, що Господь ніколи нас не забуває і завжди прагне нашого спасіння. Тож і ми повинні ніколи не забувати про Бога, а завжди йти до Нього. По традиції в ці дні ми згадуємо також і померлих. І я закликаю всіх молитися не тільки за своїх померлих родичів, але й в ці нелегкі для нашої України дні молитися за тих наших захисників, які поклали своє життя, захищаючи українську державу, і за всіх борців за волю України, які від віку спочили. Нехай всемилосердний Господь прийме цю їхню пожертву і дасть нам воскресити і нашу українську державу. Нехай благословення Боже перебуває з усіма вами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!